Частина друга. Мудрість байки. Розділ перший. Везопа вчиться добрі люди. Коли давні люди почали замислюватися про світ і про себе, перед ними постало два запитання. Як побудований світ і як у ньому жити? На перше запитання наші предки відповідали міфами, а на друге – байками. Байка – стисла віршована або прозова розповідь, в основу якої покладено алегоричний сюжет повчального характеру. У байці діють алегоричні персонажі – люди, тварини, рослини, предмети тощо, які виступають по значенням певних моральних і суспільних явищ. Зазвичай наприкінці байки міститься повчальний висновок – мораль. Витоки байки сягають творчості давньогрецького автора Езопа. До нашого часу дійшло кількасот його творів, однак важко встановити, чи і справді всі вони належать легендарному байкареві, адже він ніколи не робив нотаток. Відомостей про життя Езопа теж небагато. Щоправда, збереглося чимало легенд, що зображують його як особистість незалежну, наділену багатою уявою і неперевершеною дотепністю. Давні джерела оповідають, що Езоп був рабом-чужинцем, який здобув волю завдяки своєму непересічному розуму. Його байки, що висміювали глупство, жадібність, заздрість та інші людські вади, слухачі захоплено переказували один одному. Однак дехто сприймав дошкульні Езопові твори як особисті образи, аби помститися зухвальцю, недоброзичливцю, підкинули в його торбину золотий кубок, вкрадений із храму. Байкаря звинуватили в злочині. Він намагався пояснити, що став жертвою підступу, але намарно. За вироком суддів негідного звичайного поховання, Езопа мали скинути зі скелі. До останньої хвилини життя вже над прірвою мудрець розповідав натовпу свої байки. За легендами, Езоп служив у Ксанфа, який вважав себе філософом, але насправді поступався розумом своєму рабу. Якось Ксанф наказав Езопові придбати на базарі найдорожчу річ, і той приніс свинячі язики. На запитання здивованого господаря раб відповів: «Язик – могутня зброя, завдяки йому можна проповідувати любов, справедливість, творити добро, дарувати надію, цінувати і поважати людей. Тому язик є найдорожчою річчю». Згодом Ксан звелів купити найдешевший товар. Езоп знову повернувся з язиками і зауважив: «Язик може чинити зло, вбивати людей, завдавати болю, призводити до розчарування. Отже, він і є найдешевшою річчю». У своїх творах Езоп створив особливу художню мову. Її так і називають езопівською або езоповою. Езопівська, езопова мова – мова, що ґрунтується на інакомовленні, натяках та інших прийомах, які утворюють прихований зміст твору. Давньоримський байкар Федер закликав: «В Єзопа вчиться добрі люди, і справді у легендарного мудреця вчилися не лише слухачі та читаючи його твори, а й самі байкарі. У різні часи на художні досвіди Езопа спиралися Лафонтен, Красицький, Крилов. Його послідовники є і в українській літературі, зокрема Сковорода, Глібов, Старицький, Гребінка». Упродовж багатьох століть існування байки склалася традиція наділяти образи деяких тварин сталим алегоричним змістом. Так лисиця в байках постає алегорією хитрості, осел – глупства і уперства, свиня – невдячності і невігластва, лев – сили і влади. Байкарі різних епох часто використовували ці традиційні образи, хоча, звісно, вигадували і нові. Зосереджуючи увагу на комічних збігах між поведінкою людей і тварин, байка вчить читача засуджувати вади, через які нерозумніша істота земного світу втрачає свою гідність. Головна мета байки – виховна.
На доступних прикладах вона пояснює важливі закони людського співіснування, навчає відрізняти справжні чесноти від удаваних, допомагає переосмислити складні життєві ситуації. Лисиця і виноград. Молода лисиця побачила, що з виноградної лози звисають грона, і захотіла дістати їх, але не змогла. Відходячи, сказала сама до себе: «Вони кислі». Так і в людей буває, коли хто неспроможний досягти чогось, посилається на обставини. Мурашки і цикада. Мурашки взимку сушили на сонці вогке збіжжя, коли до них підійшла голодна цикада і попросила, щоб їй дали їсти. Тоді вони спитали її, чому вона не заготовила собі харчів улітку, а вона їм: «Мені все було ніколи, я співала». На це мурашки, сміючись, відповіли: «Якщо ти співала влітку, то потанцюй узимку. Не слід зневажати нічого, щоб згодом не довелося шкодувати». Вовк і ягня. Вовк побачив, що ягня п'є воду з річки, і хотів знайти якийсь слушний привід, щоб його з'їсти. Отже, хоч він стояв і вище по течії, але почув обвинувачення ягня, що воно каламутить йому воду і не дає пити. Ягня відповіло, що воно п'є, торкаючись води, тільки краєчком губ, і що зрештою воно, стоячи внизу, не може йому каламутити воду. Тоді вовк зауважив: «Минулого року ти зневажила мого батька». «Мене тоді ще й на світі не було», – відповів ягня. Але вовк сказав йому: «Хоч як би ти не виправдовувалось, я все одно тебе з'їм». Байка доводить, що навіть справедливий захист не має сили для тих, хто заповзявся чинити кривду.